Присягу на вірність народу України 299-й корабельний штурмовий авіаційний полк склав у 1992 році після розпаду Радянського Союзу. В травні 2005-го бригада змінює місце постійної дислокації на аеродром Кульбакине. Через 10 років бригаді присвоєно ім'я генерал-лейтенанта Василя Нікіфорова. Свого часу тут служив Герой України Владислав Волошин. Капітан Гордієнко перебазувався до Миколаєва у 2005-му. Нас об'єднали дві частини в одну, і вони залишилися з нами служити, але вони теж вже звільнилися. І якось воно всі вже перемішалося, вже як всі свої, вже нема різниці, там хто ті, хто місні, хто там приїжджі. Народився в Полтавській області. В дитячі роки, як усі хлопчаки, хотів стати льотчиком або космонавтом. З дитинства подобалась техніка, це факт. Завжди щось пробував розбирати, збирати і мріяв якусь професію вибрати таку якусь технічну. Врешті-решт став техніком аероелектронного обладнання. В полку має чимало роботи. На базі є застарілі зразки – машини старшого покоління. Їх модернізують, ставлять обладнання, і вони відповідають сучасним вимогам. Такі як спутникова навігація стоїть вже на літаку, чого не було раніше. Сучасні приціли і решта іншого. У Петра Івановича відповідальна робота. Як начальник групи електронного обладнання він має обслуговувати, ремонтувати, знімати параметри з усіх приладів, які встановлені на літаку. Наприклад, приходить до нас от якийсь літак. Там. Я служу в технічній експлуатаційній частині. Та ця експлуатаційна частина займається саме регламентом і ремонтом цих літаків. Наша задача – зняти все обладнання, яке стоїть на ньому за час регламенту, і перевірити його на відповідність технічних параметрів. Якщо технічні параметри не відповідають технічним вимогам, то ми займаємося його ремонтом. За підсумками 2012 року з'єднання тактичної авіації було визнане найкращою авіаційною частиною повітряних сил Збройних сил України. У 2014-му бригада брала участь в бойових діях в складі сил антитерористичної операції. На допомогу українським підрозділам було направлено штурмовики Су-25. Дуже нам казали дякую, теж саме наша 79-та бригада, яка у нас теж базується. У нас в Миколаєві єдина частина військова. Бригада тактичної авіації, в якій є літаки Су-25. Більш ніде по Україні таких літаків нема. Ця машина – небесна підтримка піхоти. Зараз у військовій частині проводять навчальні польоти. Техніки 299-ї бригади тримають літаки в бойовій готовності, щоб в будь-який момент захистити наші кордони.